Будь-яка одеська родина, яка має дитину до 3 років, може отримати компенсацію від міста за послуги няньки. Програму «Муніципальна няня» в Одесі впроваджують з 1 січня. Міська влада готова щомісяця компенсувати 1626 гривень офіційно оформленій доглядальниці за дітьми. Для отримання компенсації родині треба написати заяву до Департаменту праці та соцзахисту і надати підтвердження оплати послуг няньки. І місто поверне ці кошти. Це буде як додаткова підтримка, бо вона не буде впливати на дохід сім'ї, тобто вона не буде враховуватися в дохід сім'ї при призначенні інших видів допомог. Розмір цієї допомоги складає розмір прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. Це можливість легалізації наших послуг нянь, бо ці категорії, вони більша їх чисельність працює у тіні, тобто нема офіційного зареєстрованого договору трудового. І якщо буде ця програма працювати, це дасть можливість особам, які працюють нянями, мати страховий стаж і в подальшому отримувати пенсію.